Завтра за парти сядуть сотні першокласників. Для них розпочнеться новий етап в житті – навчання в школі. В кафедральному соборі Каспарівської ікони Божої Матері цієї неділі благословляли школярів. Усіляка добра і нова справа повинна починатися з молитви. Особливо, якщо дитина, яка ще донедавна усьому спиралась на батьків, починає самостійний шлях у країну знань, почне приймати власні рішення, заводити нових друзів, дорослішати. Тут без Божого благословення не обійтись. У кафедральному соборі ікони Каспарівської Божої Матері цього дня основна увага була приділена саме першачкам. Їх першими підводили до причастя, вони скуштували крові та тіла Христового. Владика благословив та дав настанови навчатись, набиратись розуму, аби в майбутньому стати опорою батькам. Як бачимо, що у нас вже склалася гарна традиція, що цей навчальний рік ми завжди, вже не перший рік, починаємо з молитви і святого Божого благословення. Тому нехай всіх Господь Бог благословить. Просімо собі кожен те, що просив цар Соломон, коли він почув голос, що запитав його, проси, що хочеш. І він, не роздумуючи, сказав: Господи, дай мені мудрість і розум. Дехто з батьків привів своїх діточок на благословення перед новим навчальним роком вже вдруге. Вважають це потрібним в моральному вихованні малечі. Це потрібно в першу чергу дітям, тому що їм жити в новому світі. Там, де, я думаю, сподіваюся, що закони Божі будуть присутствувати, особливо зараз. Що саме потрібно сьогоднішнім дітям, можна почути по бажаннях. І неважливо, дорослі це говорять чи діти. Я желаю, чтобы своим друзьям они были расти счастливы. Не было войны у нас в Николаеве и во всей Украине. И чтобы они хорошо учились, хорошие оценки получали. Да. Аби діти вивчали не тільки науки, а й Слово Боже, їм разом з благословенням вручали молитовнички – першу дорослу християнську книжечку. Олена Міщенко, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини.